Затонули американський крейсер «Індіанаполіс», знайшли у Тихому океані. На глибині 5,5 кілометрів він пролежав 72 роки. Точне місце знахідки поки що не розголошують. Ідентифікувати корабель допомогли маркування, які частково збереглися на обшивці. Саме цей човен доставляв на американську військову базу на острові Тініан компоненти для атомної бомби, яку пізніше скинули на японське місто Хіросіма. Сам крейсер затонув за кілька днів до ядерного удару 30 липня 45-го. Його торпедувала японська субмарина. Це була найбільша катастрофа в історії американського флоту. Тоді загинули понад 900 військових.